Шановні друзі, працюємо на тяжкому ДТП з потерпілими. Це Київ, вулиця Шептицького. Водій автомобіля Volkswagen, який ви бачите, збив людину, котра переходила дорогу по пішохідному переходу. На жаль, людина отримала тяжкі травми і була терміново госпіталізована лікарями швидкої. Вся трагічність в тому, що вона потрапила під удар іще однієї автівки, котра стоїть трошки далі. Я зараз покажу, вона зупинилася в метрах, мабуть, в 30. Це білий бус. Працює на місці поліція і виїхала оперативно-слідча група. Ось ви бачите, працює на місці патруль поліції і другий бус, котрий потрапив під удар на транзитних номерах, це білий бус Nissan. Досталося всім, людина була у критичному стані, терміново шпиталізована. Шановні друзі, всім доброго вечора. Працюємо на лівому березі вулиці Митрополіта Шептицького. Тяжке ДТП з потерпілими. Водій цього автомобіля Volkswagen Gateman Car збив людину, котра переходила дорогу по пішохідному переходу, як ви бачите зараз за мною. І людина отримала тяжкі травми, була терміново госпіталізована. Трагічність полягає в тому, що вона потрапила під удар ще й другої автівки, котра стоїть трошки далі. Це білий бусик. Він зупинився метрах в 30. Тримаємо кулачки, ще зараз ще п'яного водія, мабуть, патрульна поліція зупинила, котрий далі трошки поїхав, їхав без фар. Тому на дорогах досить небезпечно, будь ласка, вмикайте реєстратори. Всім бажаю вдалого дня, присилайте фото, відео. З вами працює ДТП Київ.